Говоримо ми про українських полонених. Тетяна Зазуляк – це мати полоненого морського піхотинця Михайла Ротаря, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, мої вітання вам. Добрий день. Для початку я би попросив вас розказати нам вашу історію, історію вашої родини. Що відомо, де зараз ваш син? Зараз ми точно знаємо, що Мишко знаходиться в Оленівці. Мишко з початку війни знаходився на заводі Ілліча в Маріуполі. 12 травня останній раз він вийшов на зв'язок. Написав, що надії немає. Ой, ми його заспокоювали, як могли. 17 травня ми дізналися з засобів масової інформації, що вони здалися в полон. Потім більше місяця взагалі ніяких ні звісточок не було, нічого. Ми чекали. Потім він вийшов на зв'язок. Хай смс-очками. Небагато, небагато слівно, але він нам дав знати, що він живий, з ним все добре. Щоб ми трималися і просто чекали його вдома. Дякую, що ви я розумію, вам дуже важко говорити, даруйте іноді за такі питання, бо ми, журналісти, можемо трошки іноді переборщити. Сьогодні в Києві будуть родини зниклих безвісти військових. Тетяна Ніколаєнко, журналістка, наша колега, повідомляє про це і просить депутатів зустрітися з такими родинами. Ви маєте контакт з владою, з депутатами, з міністерством? Тобто вам пояснюють, як ідуть справи щодо обміну, щодо усього. Можете про це розказати? Взагалі ми дізнаємося хоч щось, от ми контактуємо просто один з одним. Зі мною дуже багато зв'язалося хлопчиків, дівчаток, які були разом з Мішою, яких вже обміняли. Завдяки цим діткам, їхнім родинам, ми хоч щось знаємо. Тому що, ну, взагалі тиша, ніхто нічого не каже. Ми просто самі дізнаємося, знаєте, так, між собою. Якщо є можливість, ми писали на сайти, я дзвонила на гарячі лінії. Останній раз, це було 5 днів тому, я подзвонила на гарячу лінію, яку мені дали, номер телефону. І мені підтвердили так, що країна-агресор визнала, що мій син Михайло знаходиться в Оленівці, і він є офіційно військовополоненим. Сказали, чекайте. А щодо міжнародних організацій? Там Червоний Хрест нарешті щось трошки зворухобився? Ми подавали заявки, подавали заявки через мережу. Писали. Нам теж саме відповідали, що так, він офіційно знаходиться в Оленівці, і це все, що ми знаємо. Було ось повідомлення від Червоного Хреста, що їм нарешті вдалося передати частину листів полонених, які перебувають в росіян. Нічого не приходило вам або родинам іншим? Ні, ми нічого не отримували взагалі. А яка зараз допомога потрібна? Якесь сприяння, можливо? От що би ви сказали від імені родин тих полонених, які перебувають в українських військових? Ой... Я хочу просто попросити державу, щоб скоріше це все вже, щоб хлопчики наші повернулися додому, тому що до цього вони дуже тяжко воювали там, дуже багато поклали здоров'я і життів. Просто прикласти набагато більше зусиль, ніж вони. Я розумію, так, вони роблять теж кожен свою справу і намагаються, але зрозумійте і нас. В нас немає можливості навіть почути голос своєї дитини. Це дуже тяжко, це дуже страшно. Просто, щоб була можливість хоча б зв'язуватися по-людськи, почути дитину, побачити, вдосконалитися, впевнитися в тому, що з ними все добре. І хоча б
хоча б потрошечки, не повертати їх додому. Пані Тетяно, дуже дякую вам. Якщо вам потрібно якесь сприяння, розголос або ще, обов'язково звертайтеся до нас, допоможемо, чим зможемо. Тетяна Зазуляк, мати полоненого морського піхотинця Михайла Ротаря, з нами була на зв'язку. Історія дуже важлива, і ми будемо продовжувати розповідати такі історії. Ви маєте про них знати. Це надзвичайно важливо, не менш важливо, ніж знати про ситуацію на фронті.